Наш сьогоднішній герой Круз розроблявся як абсолютно нова модель Chevrolet, для якої спеціально була створена нова платформа Delta 2, що наразі використовується ще для Chevrolet Orlando та Opel Astra нового покоління. Дебютував Круз в найпопулярнішому кузові седан. Хетчбек вже показали на паризькому автосалоні, але в салонах дилерів він з'явиться лише всередині 2011 року. Сьогодні Chevrolet Cruze є одним з найбільш габаритних представників компактного гольф-класу. Його зовнішні розміри лише на декілька міліметрів менше розмірів автомобілів середнього класу. База завдовжки 268,5 см дозволила конструкторам забезпечити водієві і пасажирам багато простору в салоні і оточити їх винятковим комфортом. У автомобілі, що дістався нам на тест, є усе. І двозонний клімат-контроль, і повний електропакет, який включає підігрів, електропривід і електроскладання дзеркал, датчики світла і дощу, круїз-контроль, навігацію та магнітолу з управлінням на кермі. Салон шкіряний, а пасивну безпеку екіпажу забезпечують 6 надувних подушок. До речі, асоціація Euro NCAP після серії краш-тестів визнала Chevrolet Cruze як один з найбільш безпечних у своєму класі. Комплектация нашего автомобиля называется LT, и сегодня она максимальная для Chevrolet Cruze. Но даже выбрав более скромную комплектацию, владелец Cruze получит в свое распоряжение все тот же просторный салон и все тот же большой багажник. Втім, і базові модифікації назвати укомплектованими по-спартанськи не можна. У інших конкурентів максимально доступна комплектація близька до його найскромнішої. До того ж, Cruze симпатичний і зсередини, і зовні. Він просто притягує погляди сусідів по дорозі і публіки на тротуарах. Еще одно из бесспорных достоинств Chevrolet Cruze – отличная звукоизоляция салона. Когда весной мы ездили на нем в Одессу, мы могли оценить не только просторный салон, но и отсутствие аэродинамических шумов, даже на больших скоростях. В салоне слышна только подвеска, да и то не очень громко. Тоді в нашому розпорядженні був автомобіль з базовим двигуном об'ємом 1,6 літра. Він доступний як із 5-ступінчатою механікою, так і з 6-діапазонним автоматом. 113 конячок цього мотора забезпечують машині непогану динаміку, якщо обертають колеса через механічну трансмісію. З автоматом характер автомобіля стає спокійнішим і помірнішим. Втім, зараз в нашому розпорядженні мотор значно потужніший. Двигатель 1,8 літра є середнім для Chevrolet Cruze. Но 141 лошадиная сила мощности и 176 ньютон-метров крутящего момента позволяют разогнаться до 185 км в час. А разменять первую сотню за 11,5 секунд. Это с автоматической трансмиссией. На механике результаты будут лучше. 195 км в час и меньше 11 секунд до сотни. А найпотужнішим в лінійці моторів є 2-літровий турбодизель. Його 150 кінських сил вистачає, щоб навіть на автоматі набирати першу сотню менш ніж за 10 секунд. А його заявлена стеля – 205 км на годину. З механічною трансмісією максималка на 5 км вище. А ще в активі цього мотора дуже скромний апетит. Шкода тільки, що поки в Україну не поставляються дизельні Крузи в топовій комплектації. Вибравши дизель, доведеться змиритися з відсутністю шкіри і деяких опцій комфорту. Бензинові мотори помірно заощадливі. Розход топлива в городському циклі у нас вийшовся несколько більшим, ніж заявлено производителем. Зато на трасі при движенні на скорості 120-130 км в час, благодаря пониженому коефіцієнту лобового сопротивлення, топливний бак не спішить пустити. Висока динаміка, окрім жорсткого кузова, вимагає і правильно працюючої підвіски. І в цьому питанні Cruze виявився на висоті. На передній осі підвіска незалежна пружинна із стійками Макферсон, а ззаду напівзалежна із стабілізаторами. Їх тандем забезпечує автомобілю пристойну керованість у поєднанні з високим комфортом і витривалістю. Кермо гостре, менше 3 обертів від упору до упору. Гальмівна система також не викликає ніяких нарікань. Передні і задні дискові гальма, а спереду вони ще і вентильовані, забезпечують автомобілю рівне і ефективне уповільнення, навіть при незначному зусиллі на педалі гальма. Та й взагалі, органи управління цим автомобілем не вимагають від водія довгого звикання. Сів, налаштував сидіння з дзеркалами та поїхав собі. Хіба що до збільшених габаритів Круза колишньому власнику звичайного автомобіля гольф-класу доведеться трохи пристосуватися. Обзорність хороша у всіх направленнях, але тому, хто привик їздити на автомобілі компактного класу, його ще називають C-клас, в перший момент придеться немного попривикати к увеличеним габаритам Круза, особливо при движенні заднім ходом. Які ж підсумки можна зробити з усього сказаного? Кому це авто адресовано? Кому воно підійде? Як виглядатиме портрет його щасливого власника? Для кого это автомобиль? Он прежде всего для тех, кто проводит много времени на асфальте дорог. Для тех,
чьи ежедневные пробеги нельзя назвать статистически минимальными. Для тех, кто любит путешествовать и при этом не желает жертвовать комфортом, своим и пассажирам.